На Хмельниччині фіксують випадки ботулізму. Скільки захворіло від початку року? Негода у Хмельницькому. Влада каже, що зливові каналізації впоралися з наслідками. Громадська пральня за американським зразком у Хмельницькому. Скільки коштуватиме послуга та хто користуватиметься безкоштовно? Пацієнтка з діагнозом ботулізм перебуває на лікуванні у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це Суспільному розповіла лікарка-інфекціоністка дорослого відділення номер 2 Вікторія Бондар. За її словами, під час останнього випадку в лікарню поступили троє осіб з діагнозом ботулізм. З них на лікуванні нині залишився тільки один пацієнт. Інші одужали. Всього по Хмельниччині, за даними Державної установи Хмельницького центру контролю та профілактики хвороб, від початку року було зареєстровано 4 випадки ботулізму. Олександра Лабунець, яка потрапила до інфекційної лікарні з симптомами отруєння, каже, наразі почувається краще. Вже не відчуваю тих симптомів, що були перед цим, оскільки було дуже складно, температура підскакувала до майже до 40-39 з лишнім, була блювота. Ну, поставили лікарі на ноги. Кричали, щоб не трогайте. Це дуже боляче. На сьогодні залишилася одна пацієнтка, яка перебуває у відділенні, каже лікарка-інфекціоністка дорослого відділення номер 2 Вікторія Бондар. Її стан середньої важкості. Напередодні всього було зафіксовано, включаючи її, 3 випадки. Це було 2 чоловіків, 1 жінка. 2 пацієнтів ми вже благополучно виписали на, як то кажуть, додому в задовільному стані. А жінка поки що залишається в нас, оскільки ще пред'являє скарги, є ще залишкові явища після перенесеного захворювання. Отруєння, каже Вікторія Бондар, були пов'язані з вживанням тушунки, яка була приготовлена в домашніх умовах. Це була остання банка з усієї партії, яку вживали вдома дані пацієнти. Ну і відповідно там вони вжили така є бактерія, яка виділяє найсильніший токсин, який викликає спочатку такі самі симптоми, як харчове отруєння, з'являється нудота, блювання, порушується зір, може бути діарея, далі воно переходить в закреп, м'язова слабкість сильна, починає двоїтися в очах, сухість в роті виникає, порушується ковтання. Якщо пацієнти з такими симптомами, каже Вікторія Бондар, невчасно звернуться до лікарні, то можливий і летальний випадок. А ще рекомендую купувати консервовану продукцію від офіційних виробників. Коли люди недостатньо правильно обробили те саме м'ясо, не помили рибу, коли обробляють, закривають ту тушонку, і коли термічно не обробили правильно даний продукт, тому бажано для того, щоб не захворіти, старатися, як то кажуть, не купувати ці консерви, колбаси в вакуумах, тушонки, які продають на цих стихійних ринках. Потрібно купувати їх в магазинах, там, де є, вони виробляються на заводах, де дотримуються відповідних технологій, є певні інструкції приготування даних продуктів харчування. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Після зливи, яка вдень була у Хмельницькому, вулиці обласного центру підтопило. Про це кореспонденту Суспільного розповів заступник міського голови Василь Новачок. За його словами, найбільше підтопило вулиці Геологів та Зарічанську. В цілому, зазначає чиновник, зливові каналізації міста впорались із негодою. Рух транспорту не зупинявся, тролейбуси їздили. Трішки були заповнені вулиці водою, традиційно це ринок. Ну, але це традиційно. І, власне, кілька вулиць по місту, частково Зарічанська, частково вулиця Вайсера біля ринку. Так більше і не скажу. Та? Всі інші вулиці були, та й ці були вулиці нормально проїзними. Вважаю, що оскільки при такій сильній зливі рух транспорту не зупинявся, то дощова система впоралася доволі таки непогано. Нагадаю, 5 мільйонів гривень з Хмельницького міського бюджету витратять в цьому році на будівництво зливної каналізації на вулиці Зарічанській в обласному центрі, яке триває з минулого року. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків начальника управління комунальної інфраструктури міста Василь Кабальський. За його словами, це допоможе зупинити регулярні підтопи вулиці під час дощу.
Захищаючи Україну від російського агресора, 14 серпня загинув воїн з Хмельницької області Дмитро Дяков. Чоловік 1973 року народження, родом Шепетівської тергромади. Цю інформацію підтвердили у Шепетівській міській раді. За їхню інформацію, Дмитро Дяков був штаб-сержантом, головним сержантом механізованого взводу. Прощання з бійцем відбудеться 17 серпня о 13-й годині на площі біля Шепетівської міської ради. Станом на 16 серпня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинуло 43 тисячі 900 російських військових. Противник втратив 1880 танків та 4152 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 989 артилерійських систем та 263 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 233 літаки, 196 гелікоптерів та 190 крилатих ракет. За 74 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. Громадська пральня запрацює з 1 вересня у Хмельницькій лазні номер 1. Про це розповів директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. За його словами, облаштували її за кошти Міжнародної організації з питань міграції ООН. Житель Маріуполя Олексій Сапаров очолює громадську організацію «Наш вибір – Україна», яка допомагає переселенцям знайти прихисток, швидше адаптуватись до життя у Хмельницькому. Каже, з березня до їхнього інформаційного центру звернулось більше 7 тисяч людей. 20% з них потребували послуг пральні. Це така болюча тема, тому що багато хто живе у хостелах, гуртожитках, де немає нормального місця попрати речі. У нас навіть є перелік, хто пропонує безкоштовне прання, і якщо буде громадська пральня, це буде дуже корисно. Якщо буде видаватися ще порошок і миючі засоби, то буде черга. Нині у Хмельницькій лазні номер 1 завершують ремонтні роботи з облаштування громадської пральні. Електрик Павло монтує розподільчий щиток. Каже, що роботи з електрики практично завершені. Протягнули кабель, силовий кабель в одній, да. Протягнули запитую, питаючий кабель вже на розетки і це. Короб поставили, заземлення. І от зробили фонарі, вчепили. Це розпределительний щиток. Це щоб розгрузити всі машинки, розгрузити фази, щоб не було перекос фаз. То зробили на 4 розетки, а одна фаза. За словами прораба Андрія Берлізова, ремонтні роботи розпочали 2 тижні тому. Ми обновили потолок, покрасили стіни, виклали спеціальний подіум для того, щоб могла стояти стиральні машини. Зробили сантехніку, зробили нову каналізаційну систему для того, щоб могла стікати вода в каналізацію. Ідея облаштувати громадську пральню у лазні виникла у квітні, каже директор комунального підприємства «Чайка» Віталій Присяжнюк. Встановлення пральні повністю фінансується Міжнародною організацією з питань міграції ООН. Вартість ремонтних робіт складає близько 150 тисяч гривень. Також вони вже нам передали 3 пральні та 3 сушильних машини. Вартість також більше 100 тисяч гривень цього обладнання. Робітники приміряють, як стоятимуть пральні машини та сушарки. Хоча нині є 6 одиниць техніки, місце облаштували для 7 сушарок і 8 пральних машин. Якщо буде потреба, ми будемо просити наших міжнародних донорів чи, можливо, власним коштом, будемо доставляти ці пральні та сушильні машини. Проєкт був розроблений по типу американської громадської пральні, що відвідувач може залишити свої речі, вибрати оптимальний режим для його потреби. І на цей певний проміжок часу або відвідати нашу лазню, або займатися своїми справами. Презентувати громадську пральню планує 24 серпня. Розпочне вона свою роботу з 1 вересня. Для переселенців її послуги будуть безкоштовними. Для хмельничан – 75 гривень за повне завантаження машини. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Вбивство собаки у Хмельницькому. Що загрожує підозрюваному? Двотомник, який створювали 10 років. В обласному центрі презентували роман «Берестечко». Хто представлятиме Хмельниччину в складі національної збірної на чемпіонаті Європи з тхеквондо? Коли я вийшла, побачила, тварина лежить, наш друг. Він, виходить, навіть до будки не встиг, в нього головка була на будці. А саме тіло лежало отут на землі, він не встиг добігти. Коли я вже перевернула, побачила, що він не дихає, я перше, що зробила, це набрала Раїсу. Вона мені по телефону сказала обробити, подивитися на язичок, подивитися на, може, машина вдарила. Коли я вже обдивилася, перевернула, я побачила в нього в боку дирочка.
Так, жителька мікрорайону Дальні Гречани Тетяна Кучерява розповідає про вбитого від вистрілу собаку на кличку Дружок. Жінка говорить, він був улюбленцем усіх жителів вулиці. Собака в нас прожила тут, це буде вже п'ята зима. Тут ніхто на нього, він дітей проважав в школу, він захищав нас. От в нас подвір'я всі повідкривані, він стояв в порозі, він не заходив, він з дітьми грався. До того, як оселився біля будинку Тетяни, чотирилапий жив на сусідній вулиці, згадує жінка. Там був маленький песик, де він взявся, нам невідомо. Він там жив з тим маленьким песиком. Десь той песик пропав, він прийшов до нас. От сусідка, вона йому зробила будку, ми її обробили. Він так перезимував першу будку. Потім ми знайшли мою стареньку, витягнули, потім нам Раїса з Бодю зробили таку будку. Він нас тут проживав, він нікуди від нас не йшов. Він саме далі, куди міг піти, він міг привезти дітей до школи і вернутися. До волонтерки притулку «Покинутий ангел» Раїси Мельницької Тетяна подзвонила близько 15-ї години дня, каже жінка. Я її попросила подивитися тварину, спочатку не могла зрозуміти, що з ним, потім вже було зрозуміло, що в нього, вона скинула мені відео, зняла, що це кульове поранення. Я тоді швидко сюди з чоловіком приїхала, і вже тут ми на місці разом всі викликали поліцію. Поліція приїхала швидко. За словами волонтерки, чотирилапий дружок був соціалізований. Він оброблявся. Ми вакцинували його і вірусні захворювання, і сказ, і плюс оброблявся він від паразитів постійно. Тобто за собакою був круглосуточний, можна сказати, догляд, тому що собака живе серед людей і куча людей на цій вулиці. Вона велика наша центральна вулиця, знають про цю собаку, за ним доглядали. Наразі за фактом жорстокого поводження з тваринами правоохоронці розпочали розслідування, говорить речниця Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур. 12 серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із приватних житлових секторів застрелили собаку. І на місце події прибули слідчо-оперативна група. Люди, які викликали поліцію, поліцейським повідомили про те, що 38-річний чоловік з пневматичної зброї вистрілив у собаку, внаслідок чого тварина загинула. Правоохоронці у чоловіка вилучили зброю. В подальшому буде проведений ряд експертиз для встановлення усіх обставин події. Додає, наразі слідчі поліції за даним фактом розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі строком від 1 до 3 років або ж позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Чорно-біла подарункова обкладинка, на якій зображені козаки та надпис «Берестечко». Це двотомник, каже заслужений журналіст України Павло Хорошенюк. Історичні факти, викладені у цій книзі, на його думку, цінні для прочитання. Про Берестецьку битву ми знали з офіційної літератури раніше, як в школі, коли ви вивчали. Зараз зовсім інший погляд на ці події. І Микола Шоколо, автор цієї книжки, двотомника, він якраз і розкриває вже не з точки зору офіційної структури, а він розкриває з точки зору історичної правди. От. Тому дуже важливо сьогодні читати цю книжку, от, бачити її. І бачите ті часи, ті події, які були колись, от, але були такими, якими їх знали люди, зберегли пам'яті, які таким чином. Роман про великі історичні події часів Богдана Хмельницького. Полководців козацьких, про Богдана Хмельницького, і ти їх сприймаєш, без всяких сумнівів. Це книга дуже важлива для нашого часу, часу боротьби проти нашого віковічного ворога Московії. На прикладах дій і подвигів козаків, а також простого селянського і міщанського люду, про що розповідає письменник, ми бачимо героїзм українського народу. І цей героїзм, він і сьогодні повторюється в боротьбі проти московицької навали нинішнього часу. Якраз цим і важливий роман для сучасного читача. Автор двотомника Микола Шоколо каже, працював над ним 10 років. Я працював 10 років, але якщо взяти чистий час написання, це 2,5-3 роки, 980 сторінок, понад 60 глав. Видав власним коштом 100 примірників. Роман охоплює період з 1600, з жовтня 1650 по
літо 1651-го. Тут сюжетних ліній багатенько, тут і головний герой, і це Богдан Хмельницький, але і його сподвижники, а також люди місцеві, які допомагали Богдану Хмельницькому і в тій битві, це селяни і козаки. За словами Миколи Шокала, роман «Верстечко» можна почитати у науковій бібліотеці. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Їхав з хорошим настроєм, їхав за першим місцем, не вийшло трохи. 14-річний хмельничанин Давід Гулій хизується бронзою зі світових змагань. Її вважає найціннішою серед усіх своїх нагород. А їх у нього, розповів, більше двох десятків. Радіють за підлітка його друзі по спорту. Я дуже рада за Давідіка, що він отримав от таку от медальку гарну. А коли я виросту, то я таку, я маю надію, що я теж таку получу. І я вже тренуюсь на молодшій групі і вже дуже давно. І ми там вчимо різні техніки, все таке. В нас там проводять розмінку, вчать тиквандо. І тиквандо – це радість. Тхеквондо Давід Гулій займається з 7 років. Пригадує, на заняття його привела мама. В дитинстві в нас був дуже активний, можна сказати, навіть гіперактивний. Ну і в нього такі були, як сказати, задатки. Задатки спортсмена, він такий цілеспрямований, активний. Ну і вирішили спробувати. На цьогорічному чемпіонаті світу з олімпійського тхеквондо серед кадетів у Болгарії Давід Гулій взяв медаль за третє місце і виконав норматив майстра спорту України. У 3 з 4 сутичок спортсмен виграв достроково. Третій бой з Чіна Тайпей з країни. Саме більше хвилювався перед цим боєм, тому що дивився бой перед тим, як він зі мною бився. Він гарно виграв, достойно. За вихід у фінал Давід Гулій поступився супернику з Єгипту. Один із тренерів Давіда, Сергій Пісоцький, каже, для перемоги його вихованцю не вистачило досвіду. Давід перший раунд програв 14-13, потім другий раунд виповнив повністю установки і виграв 13-1. І, на жаль, от в третьому раунді не пішло так, як я скажу, що опитний, гарний єгиптянин. Тепер тренери Давіда Гулія, Сергій і Наталя Пісоцькі, готують його до клубного чемпіонату Європи з тхеквондо, що запланований на 20 серпня в Естонії. Давід каже, хоче покращити там результат, тож старанно тренується. Тренування йдуть від 1,5 до 2 годин, 6 тренувань на тиждень. Ми спочатку бігаємо, потім у нас розмінка, деколи спаринги, деколи анаеробка. Хмельницьку область у складі національної збірної на клубному чемпіонаті Європи з тхеквондо разом з Давідом представлять ще 3 спортсменів. Ярослава Антошевська, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.